прогноз погоди на п'ятницю, 15 вересня. Схід сонця 6 година 28 хвилин, захід 19 година 5 хвилин. Місяць у Близнюках, 25-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 5,2. В Миколаєві був зафіксований у 1964 році, а найвищий – плюс 32,1 у 2011 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 15 вересня 2017 року у Миколаєві та області утримається ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 47%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 14, плюс 17 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 31 градус.